краса спілкування. Мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Значення рідної мови для кожної людини неоціненне. Любов до Солов'їної прищеплюється з молоком матері, з почутої колискової, з традиціями своєї родини, своєї нації. Мова – то великий скарб, який необхідно оберігати. У ній душа і сила народу, віковічний досвід поколінь, що створювали, розвивали та удосконалювали її. В мовному різнобарв'ї ми знаходимо те єдине, що нас усіх єднає – це наша рідна земля, де батьківські могили і козацькі хрести, де наша слава і велич, де наша пам'ять, де героїчне і трагічне сплилося воєдино рядками Олександра Олеся, де радість і сум зажура обнялися. У кожного народу знайдеться не один приклад відданої вірності своїм традиціям, культурі та мові. Подія, пов'язана з загибеллю 5 пакистанських студентів у мирній демонстрації за надання рідній їм бенгальській мові статусу державної, 21 лютого 1952 року привернула увагу громадськості до мовних проблем і стала основою для започаткування відзначення такого важливого Міжнародного дня рідної мови. Саме для того, щоб у майбутньому ніколи не виникали подібні випадки і люди вміли поважати і цінувати один одного, ще у 2004 році Рада національних товариств Миколаївської області ініціювала святкування Дня рідної мови на Миколаївщині. Ми хотіли показати різноманіття і красу рідних мов нашої багатонаціональної Миколаївщини, оскільки на Миколаївщині мешкають представники понад 130 національностей, і для кожного з них рідна мова вона своя, вона неповторна і унікальна. Почався цей проєкт з невеличкого концерту презентації національних мов у Центральній бібліотеці імені Кропивницького. І з конкурсу творів до Дня рідної мови «Мова кожного народу неповторна і своя». Щороку цей конкурс став традиційний. Вже у наступних роках у ньому взяла участь понад 200 учасників з різних загальноосвітніх шкіл міста Миколаєва. І головною метою нашого конкурсу було показати, запропонувати учасникам написати твори про рідні мови. І обов'язково вони мали містити частинку, написану саме рідною мовою, мовою, яка вивчається. Рідна мова – це взагалі-то основа культури, основа народу. І кожна етнічна громада приділяє дуже велику роль саме вивчення рідної мови. Не при всіх громадах діють такі курси чи недільні школи з вивчення національних мов. Але ось до цього свята кожна етнічна громада готується по-особливому. У лютому і березні цього року нашим містом прокотилася хвиля культурних заходів, присвячених розвитку національних мов в Миколаєві, а також протидії таким явищам, як расизм і ксенофобія. В Миколаївському муніципальному колегіумі відбулася 4-та обласна олімпіада з мов етнічних громад для учнів і студентів, які вивчають додаткову мову своїх предків факультативно або в недільних школах. Цьогорічна олімпіада об'єднала представників різних етнічних громад, а саме вірменської, німецької, японської, чеської та болгарської. На базі нашої організації приходить вечірня школа німецького язика. А всі бажаючі етнічні німці можуть проходити навчання, етнічні німці – члени їх сім'ї. Ми працюємо, співпрацюємо з Гёте-інститутом в Україні, і при їх методичній підтримці у нас проходить навчання німецького язика. В даний момент у нас люди изучают уже до 2 лет немецкий язык, и как итог мы решили поучаствовать, принять участие в Олимпиаде немецкого языка под эгидой Совета национальных обществ. Змагання такого роду мають на меті підтримувати в дітях любов до рідної мови, розвивати їх філологічні та творчі здібності. Крім цього, молодь бачить і перспективу вивченні етнічних мов. Обічав много своє мечу, за що то прозбрездення просістаєтані. Вивчаємо ми мову, читаємо літературу, у нас ще вивчається історія і географія Болгарії, і у нас є
година дозвілля, там, де ми вивчаємо традиції, готуємося до різних виступів. Я уже почти год хожу в воскресную школу, ну, при нашей школе, и последний месяц уже начинаю ходить на курсы болгарского языка, ну, уже более конкретные такие, которые помогают больше понять грамматику и все такое. Я же не просто так, конечно, пошел. Я собираюсь поступать в Болгарию учиться, ну, в высшее учебное заведение, и поэтому мне нужно будет знать, ну, не только язык даже, а историю и литературу. А сейчас складно выучать белорусскому? Ну, то не так уж и сложно. Мне она дается легче, чем английский. Большие перспективы просто сейчас даны перед детьми, старшеклассниками, да, этническими болгарами. Министерство образования Болгарии дает им такой шанс учиться в Болгарии в вузах бесплатно. Крім ряду теоретичних питань, у конкурсантів було також і творче завдання – розповісти вірш на мові громади, яку вони представляють, перед великою аудиторією слухачів, вчителів та інших учнів, для яких почути незнайому мову було чимось екзотичним, але неймовірно цікавим. Майрі до сурб хайот слезу, а менаря до аварайр, і рав куйрнес до астецу, те майр гогнес гавержамайр. Вогч марткуцян, елинч незду, вор пашту мекез, вогч ашхар. Наша главная задача, чтобы, будучи гражданами и патриотами Украины, наши дети не забыли свои исторические корни. Для этого они изучают на начальном уровне, естественно, язык, письменность, не просто разговорный язык, но и письменность, историю и культуру своей исторической родины, Армении. Отже, всі учасники Олімпіади обмінялися досвідом навчання, мали можливість знайти нових друзів, поспілкуватися між собою. Подібні заходи дуже корисні для дітей і підлітків. Вони допомагають сформувати правильний світогляд, вчать бути толерантними один до одного. Всього в Олімпіаді взяли участь 57 учнів. Було вирішено, що для оголошення результатів і нагородження переможців дипломами, медалями та цінними подарунками, як не можна краще підходить Міжнародний день рідної мови – 21 лютого. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Літературна вітальня – це ще один захід, який об'єднує етнічні громади нашого міста. Цьогоріч він відбувся у Миколаївському муніципальному колегіумі і зібрав прихильників української, російської, польської та білоруської мов. На рідній спілкуйтесь, будуйте розмови та не цурайтеся іншої мови. Бо той, хто з іншої мови глузує, себе і країну свою не шанує. В рамках літературної вітальні учні колегіуму представили знаним поетам, мовознавцям свої творчі доробки. Перші кроки у мистецтві віршування. Просто впертий наш світ зрозумів, що потрібно любити. Все безмежне в любові, у ньому найкраще людське. І чи значить щось більше, чи більше насправді існує? Чи можливо створити із мрій щось далеке і не те? Не народжуйте гордість, бо гордість все нищить і руйнує. А любов – це безмежність, це вічне, нестримне, святе. Літають ластівки низько, низкою, пронизують хмари наскрізь, на випередки. Дорогою, якою всі біжать, ти вистоїш, де люди, здається, не люди, а випадки. Співають дощі, аби не почув ти старість, думаючи, що то голови муштрують горища. А щоб їх знайти, треба оголити слабість, бо життя вже давно немов черга на кладовище. Зникають за вікнами вищерблені дерева, на яких хтось увіковічив своє ім'я. Та не думав, що деревам, як і землі, ото не треба цілі долі тримати на сильних плечах. І ніхто не проти на роздоріжжі швидкостями побавитись чи повбиватись, і ніхто не проти спинитися біля підніжжя, бо далі літають ластівки. Тобі ж не навчитись. На зустрічі обговорювали проблеми розвитку слов'янських мов, обмінювалися поглядами майбутніх мовних перспектив, визначали значення таких заходів для молоді, слухали мелодійні вірші іноземними мовами. Святанню я з тобою не зустракав, не розсякав веслом озерні хвалі, і тільки хвалювання скуп рукав, коли тебе до дошки викликали.
Здавалося, що бачить весь клас. Коли твой Бог глядів я ненароком, копав собі напомнить лишній раз. По п'ять заувах я заробляв на вроки. Що стала ти мені нейкою другой, боявся і собі признаться в гетам, де всі чомусь нас з тобою на книжках плясовали без секрету. Ну а коли кілометри за два домой с одновязковцами йшла ти, як кривдно мне було, як я злавав, що коли самої школи наша хата. Годи пройшли, у кожного свій шлях, і опинувся я не в родній хаті. З усмішкою полохливих на губах я снів тебе в студентському інтернаті. І ось нарешті на шести рестах признався я тобі в своїм коханні, з тривогою заказною опустив і отримав отказ. Твоє мовчання. Домой приїхав, каже, третій день, гриміть твоє весілля, я ж не вірю. Вянок з гороху хочуть мені надіть сябри, як основному кавалеру. Хай надяють, мені невеликий страх, я з гора потягну з кілішки трохи. Так посидім з тобою в вянках, ти з квіток польових, а я з гороху. Хай сніг году, а сядя в волосах моїх, хай буде мені хоч п'ять разів по двадцять. З усмішкою полохливих на губах ти, школьниці, мені будеш усміхатися. Цікаво, що навіть найменші учасники літературної вітальні відзначили важливість вивчення іноземних мов для особистого розвитку. Я вважаю, що чим більше ми будемо проводити таких от іменно мероприятий, тим більше українці будуть становитися усвідомленими в сфері розуміння інших язиків, і ми будемо розвивати наше інтелектуальне багатство, і ми будемо розвиватися і узнавати нові язики. І, по-моєму, хоч для нас в цей день рідним язиком буде український язик, однак нічого не мішає нам вивчати і англійський, і німецький, і інші різні іноземні язики. Тим більше, чим більше їх ти будеш знати, тим більш умним ти будеш. Рада національних товариств Миколаївської області вже багато років ставить на меті не лише зберігати і розвивати мовну культуру кожної етнічної громади нашого міста, а й долати бар'єри непорозумінь, плекати толерантність між національностями, які проживають на Миколаївщині. З народження дітей потрібно привчати к глибочайшій культурі. У кожного народу існує своя релігія. Когда говорят, религия отделяет от светской жизни, я думаю, что этого не стоит. Основой культуры все равно является религия. Потому что изначально любая религия формирует в человеке толерантность, уважительное отношение к сохранению своей родной культуры. Нельзя отделить, допустим, светское от духовного. Потому что светское – это как бы одно, духовное другое, все должно быть вместе, как одно единое целое. Так формируется народ. Саме до Міжнародного дня боротьби за ліквідацію расової дискримінації, що відзначається 21 березня, був проведений концерт-презентація культурних та мовних традицій народностей, які пліч-опліч мирно існують в нашому місті. Я щиро вітаю всіх вас у цій залі. Сподіваємося, що цей концерт, яким силами національних громад ми підготували для вас, вам сподобається. Бо представники національно-культурних товариств, які входять до складу нашої громадської спілки, з великою любов'ю готували сьогодні презентації своїх рідних мов. Сьогодні ви зможете можливість почути їх, почути пісні мовами народів Миколаївщини, ви почути пісні вірменською, грецькою, болгарською, іншими мовами народів, які мешкають тут на Миколаївщині у мирі і злагоді. Як і свято рідної мови, Міжнародний день боротьби за ліквідацію расової дискримінації має також трагічну основу. 21 березня 1960 року у місті Шарпевіль, Південна Африка, поліція відкрила вогонь, в результаті чого загинуло 69 демонстрантів, які виступали проти законів апартеїду. Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Що ж, історія не втомлюється демонструвати трагічні приклади, які можна було б уникнути, проявляючи толерантність одне до одного. Совет національних обществ живе в Миколаївській області, і наша головна задача – це толерантність, це взаємне уваження культур, підтримка другого во всіх культурних програмах. От те, що ми сьогодні і зробили. Ми з вами приїхали, сняли, показали, розказали. Це дуже важливий елемент в дружеских отношениях, где в Николаевской области проживают 133 народности. И наша главная задача – сохранение мира на нашей территории, на нашей земле. Саме для того, щоб привернути увагу сучасників до кращих традицій великої багатонаціональної громади області, Рада національних товариств об'єднала дві знакові дати в один концерт-презентацію. Палацу творчості учнів лунали мелодійні пісні, вірші різними мовами етнічних спільнот Миколаєва – болгарською, польською, російською, корейською, грузинською, вірменською, білоруською. Місце високе, вадзе широке, добре сов, але, де здоров'я вцалє, день є маш сілий і свят не мілий. Клінощі дрогі, мій дом убогий, «Отдане тобі, улюбуй собі». Творчі номери, театралізовані міні-вистави захоплювали своїми яскравими барвами. Кожна національна спільнота намагалася нехай на короткий проміжок часу розкрити колорит своєї культури. От чому плекайте, діти, рідну свою мову. Вчіться складно говорити своїм рідним словом.